Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. І ті, що в проході, будь ласка, пройдіть, спереду є ще місце. Сьогодні богослужіння незвичайне. Сьогодні ми бачимо перед собою видимі знаки тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа. І ви знаєте, дуже багато є тем, про які можна було б сьогодні говорити. Але завжди центральною темою будь-якого богослужіння, центральною темою Слова Божого, Писання, є Ісус Христос. Сьогодні ми будемо роздумувати про подію, яка сталася більше 2000 років назад. Прихід Ісуса Христа на землю, Його служіння, Його смерть і воскресіння. Ісус, хрест і кров Ісуса Христа. Сьогодні багато, сотні, тисячі, мільярди людей роздумують про це, тому що це була подія, яка змінила хід історії людства. Прихід Ісуса Христа на землю, Він змінив думки людей. Прихід Ісуса Христа на землю для нас, людей, Він не тільки почав нове літочислення. Ісус Христос на землі – це знову Божа присутність біля людини. Від часу створення людини пройшло дуже багато років, але гріх розділив людину і Бога. І тільки Син Божий, Ісус Христос, зробив те, що з'єднало знову людину і Бога. Коли подивитися на мету приходу Ісуса Христа на землю, а сьогодні саме Ісус Христос є центральною особою нашого богослужіння, і я вірю всіх християнських, тому що Слово Боже говорить, ми проповідуємо не кого іншого, як Христа розп'ятою, Його силу і Його премудрість. Найперше Слово Боже говорить, Євангеліст Лука написав в першому розділі 35-му вірші такі слова. «І ангел промовив у відповідь їй, тобто Марії, Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Та дитинка, що народиться, буде Син Божий. Не просто Син людський, а Син Божий. Бог відвідав світ після того, як Він його створив. Слово Боже говорить, що прихід Ісуса Христа на землю, Він був не для того, щоб ми служили Йому. Сьогодні нас зібралося чимало на цьому місці. Здається, ми прийшли послужити. Ні. Ми повинні прийти, усвідомити, послухати те, що не ми прийшли послужити Христу, а Христос одного разу послужив кожному із нас. Послужив своїм приходом, послужив своєю смертю, послужив цією подією, про яку ми сьогодні згадуємо. Тому що Слово Боже говорить, Христос прийшов не на те, щоб ми служили Йому, а щоб душу свою дати на викуп за багатьох, тобто, щоб послужити кожному із нас. Людина живе в світі і живе в грішному світі. Я не буду переконувати, хто сьогодні панує в світі, ви добре знаєте, що ці влади земні, вони не всі керовані Богом. Вони знають про Бога. Напевно, кожен із них має вдома не одну Біблію, але сьогодні ми живемо у світі, де князем цього світу є не хто інший, як лукавий. Людині важко боротися з лукавим, і без Бога вона його перемогти не може. Але саме Ісус Христос, Слово Боже говорить, прийшов на цей світ, щоб знищити справи диявола. Те, що не під силу людям, те зробив Бог. І своєю на хресті перемогою над смертю Він показав, що влада лукавого, влада диявола, вона є обмежена. Скоро ми будемо святкувати свято Воскресіння Ісуса Христа. Весь християнський світ, хтось вже це святкував, згадує цю подію, тому що розп'яття Ісуса Христа і смерть на хресті – це не кінець. Було би дуже сумно, якби ми згадували день смерті нашого Спасителя і не було б дня Його Воскресіння. Але Слово Боже говорить, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. І віруючи в ім'я Божого Сина,
вони мають вічне життя, пише Євангеліст Іван в своєму першому посланні. Бог життя вічне нам дав. Дав не просто кожному зусібно, але дав нам через Сина Божого, через Ісуса Христа, смерть якого ми сьогодні згадуємо. В Слові Божому написано, що Ісус Христос прийшов на землю не просто для того, щоб виконати місію, але щоб залишити після себе учнів, щоб залишити після себе Слово, щоб залишити після себе церкву. І слова Ісуса Христа, які Він сказав, «Я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають», вони дійсні вже тисячі років і аж до приходу Ісуса Христа на землю. Слово Боже говорить всім, що Його прийняли, тобто Ісуса Христа, Він дав владу дітьми Божими стати. Всім, хто прийняли прихід Ісуса Христа, і не просто повірили, а прийняли – прийняли своїм серцем, своїм життям, не просто знають, а виконують Слово Боже, їм владу дало дітьми Божими стати. Написано в Слові Божому, що це не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога, тобто покаялись, охрестились і долучились до Церкви Христової. Дати нам нове народження в Божій сім'ї, тобто в церкві. І сьогодні наша присутність на цьому місці вкотре підкреслює істинні слів Ісуса Христа і Писання. І ворота пекельні не здолають того, що побудував Ісус Христос. Ісус Христос прийшов на землю, щоб відновити те, що відновленню не підлягало. Щоб збудувати те, що було зруйноване. Щоб збудувати і відновити зв'язок людини з Богом. В першому посланні апостол Іван в першому розділі і в третьому вірші пише, «Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами». Не просто, що ми почули від когось, а написано, що ми бачили і чули, звіщаємо проте вам, щоб і ви мали спільність із нами. А спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Сьогодні наша спільність є особливою. Наша спільність сьогодні є така, що ми перед собою бачимо видимі знаки тіла і крові Спасителя Ісуса Христа. Прихід Ісуса Христа на землю, Він ще був для того, щоб показати нам, яким є Бог. Людина не може бачити Бога. Але ми бачимо Його твориво. Ми бачимо землю, небеса і все, що створив Бог. Але прихід Ісуса Христа на землю, Він показав нам, яким є Бог. Ісус Христос сказав, якби ви знали мене, то і знали б Отця мого. Я вірю і хочу вірити, що кожен із присутніх знає Ісуса Христа. І це дає нам надію на те, що ми знаємо і Бога. Слово Боже говорить, що прихід Ісуса Христа на землю, Він явив нам Божу любов. Так, бо полюбив Бог світ, сьогодні ми вже чули ці слова, що віддав найдорожче, віддав свого Сина Однородженого, щоб кожен, хто повірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Слово Боже говорить, що прихід Ісуса Христа на землю, Він показав, яким є Бог. Показав Його силу, могутність, і таку силу Бог має і сьогодні. Ісус Христос під час свого служіння на землі, написано, що Він зціляв хворих, що Він виганяв злих духів, що Він звершував чуда і навіть воскрешав померлих. Ніхто до приходу Ісуса Христа, ні після Його вознесіння на небо, не робив цього і не зробить. Тому що через Ісуса Христа люди побачили Бога. Напевно, важко було б зрозуміти прихід Ісуса Христа на землю і Його науку, якби Він був тільки Богом. Але в Слові Божому читаємо, що Ісусу Христу, так як нам і людям, були присутні всі наші болі. В Слові Божому читаємо, бо ми маємо не такого пересвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим,
але випробуваного усього, подібно до нас, окрім гріха. Читаємо Пісні до євреїв. Слово Боже говорить, що прихід Ісуса Христа на землю, Він не був загалом для всього людства, написано за багатьох, але я хотів би сьогодні зосередити увагу на особистих стосунках, відносинах кожного з нас з Богом, з Ісусом Христом. Легко сказати, що прихід Ісуса Христа був для того, щоб спасти світ, але сьогодні, особливо кожний з нас, і я в тому числі, ми повинні подумати, що Ісус Христос, і згадати, прийшов не ради спасіння всього людства, а ради спасіння кожного із нас. Ради мене прийшов цей світ. Він міг спасти себе, маючи таку силу, міць, могутність, але Він умалив себе. Він виконав те, заради чого Отець послав Його на землю. І в Слові Божому читаємо, що Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми вздоровлені, написано в Слові Божому. Погляди наші сьогодні скеровані на Голгофу. На те місце, не де народився, а на те місце, де Христос виконав те, заради чого Він прийшов в цей світ. Де Він помер, де Він був розп'ятий, святий, чистий, сам Бог помер на хресті ради нашого спасіння. Дасть Бог дожити, я ще буду говорити і про хрест, і про кров, тому що це не просто символи, а це речі, які мають надзвичайно важливе значення для спасіння кожного з нас. Але прихід і смерть Ісуса Христа на Голгофі, сьогодні Він відкриває нам двері неба. Це не просто кінець служіння Ісуса Христа, а це була та проміжна ланка, яку Він був зобов'язаний зробити перед Небесним Отцем і перед тими поколіннями, які з надією дивилися, чекали на Месію, які сьогодні шукають спасіння своїм душам. Слово Боже говорить, що коли ми з'єднались з подобою смерті Його, тобто коли хрестилися, занурювалися, то з'єднаємося і подобою воскресення. Ми скоро будемо святкувати воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. Але перед цим ми будемо мати, і сьогодні ще маємо один спомин, коли кожен із нас, ми маємо наші погляди звернути на Голгофу. Сьогодні кожен із нас має дивитися не на того, хто є перед вами, хто є поряд, біля вас, але кожен особисто подивитися в зеркало Слова Божого, кожен особисто звірити своє життя з тими законами Божими, які написані в Біблії. Сьогодні кожен із нас має подивитися на ці видимі знаки тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа і усвідомити, що ради нашого спасіння, ради мого спасіння, Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб відкрити нам небесні двері ще за наше життя. Сьогодні Ісус повернувся на небо, повернувся до свого Отця, але говорить, отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє, маємо і великого священика над Домом Божим, читаємо в Пісні до євреїв. Тобто Христос став для нас тими дверима, через які ми можемо сьогодні війти. Війти в Божу присутність, набути вічне життя, тому що Ісус Христос сказав, я двері, я дорога і правда і життя. І Слово Боже говорить, що немає іншого імення під небом, яким би могла спастися людина. Тож сьогодні я хотів би, щоб кожен із нас цю подію, яка відбулася біля 2000 років назад, приміряв до себе. Щоб наш погляд був спрямований на Голгофу. Що ми бачили сьогодні Ісуса Христа у цих видимих знаках, які є перед нами. Але насамперед я хочу, щоб кожен із нас усвідомив, хто для нас є Ісус Христос. Я не буду говорити за когось, я тільки скажу за себе.
Я колись виховувався, жив в сім'ї віруючих батьків. Діду був пресвітером, але ви знаєте, до певного часу закінчив школу, навчання, служив війську. Я не вважав себе грішником. Я не міг усвідомити, як це так, усвідомити себе грішником. Не зробив десь чогось такого важкого, чи злочину, чи вчинку. І не бачив себе, не бачив собі необхідності каятися перед Богом. Але ви знаєте, нас кожного любить Бог. І через ці чи інші обставини Він рано чи пізно покаже, в якому ми стані. Тому що Бог нас любить. І Він зупиняє кожного на нашому життєвому шляху. І сталося так, що одного разу я стояв перед очима смерті. Ви знаєте, все життя пролетіло за декілька секунд. Від самого дитинства до юнацтва. І мені стало надзвичайно страшно. Знаючи про Бога, чуючи про Нього так багато, вважаючи себе негрішним, в цей момент я побачив, що я грішник. Бог торкнувся мого серця. Я вірю, що сьогодні Бог через різні обставини торкається нашого життя, що сьогодні Бог любить своє творіння, тому що в Слові Божому читаємо, що Ісус Христос прийшов на землю, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І сьогодні, дивлячись на Голгофу, я би хотів, щоб кожен із нас порозважав про своє життя. Чи справді ми є святими, чи нам сьогодні необхідно каятися? Чи нам потрібно приходити до Бога в молитві покаяння, прощення? А хто ще не прийшов шукати того спасіння, яке Бог приготував через свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, смерть якого сьогодні ми згадуємо. Амінь. Помолимось.